А от і вона, месія українського карате, наша зірочка, уродженниця Одеси Ліка Терлюга, сьогодні представляє Україну у фіналі. І тільки подивіться на цей впевнений погляд, ну я думаю, що ні вона сама, ні всі ті, хто дивляться на неї зараз, не сумніваються в тому, що вона покаже найвищий клас. Ліка молодчинка, вона дуже впевнена пройшла всю дистанцію відбору, починаючи з 18-го року. Вона неодноразово показувала свій титанічний характер та любов до роботи, тому що один з етапів прем'єр-ліги вона взагалі подолала зі зламаним пальцем, але при цьому стала чемпіонкою. По-моєму, це було в Москві, але можу помилятися. Власне, дуель зараз розпочнеться, також користуючись нагодою, я відзначу, що на шляху до фіналу Ліка подолала словачку та болгарку, а також подужала чемпіонку світу Європи Сару Кардін, що насправді дуже принципово для Ліки та й для всього українського карате. Анжеліка зараз із синім поясом, її опонентка із червоним. Стискаємо свої кулачки і вболіваємо за українську каратистку. Поки що без якихось несподіванок, доволі обережний старт від нашої каратистки. Видно, що вона приглядається до своєї опонентки з Єгипту Ятія. І, власне, дуже-дуже обережно розпочинає цю дуель. Ясміна Тія, у свою чергу, є 14-ю в спільному рейтингу двох категорій. І на пряме потрапляння до Олімпійських ігор вона не претендує. У той же час Ліка уже може, власне, пакувати валізи, адже влітку вона представлятиме Україну в Токіо. Антон Нікулін зробив запит на відеоперегляд і дивимося. Ну, підсічка, як на мене, виконана чудово. По добуванні, ну, можуть бути питання, але віримо в те, що це 3 бали на користь українки. Вона дуже впевнено висікає свою ногу, просто завдає от цієї підсічки, мов, лупає ногою по м'ячу, настільки впевнено, вдало і безкомпромісно вона це робить. І ні, на жаль, нас забирають можливість відеопереглядів. Не було там, на думку суддів, моменту, який варто розцінити на 3 бали. Але попри це вболіваємо за Ліку, ще вся дистанція попереду. Ну, в суперниках не поступлива. Єгиптянка, але її можна долати, її треба долати. Спокійний і впевнений Антон Нікулін зараз просто підказує Ліці, аби та була уважною. Тому що ось ці випади можуть завершитися неприємно. Вона така кусюча, ця єгиптянка. Вона не володіє феноменальною технікою, але, ну, неприємно вкусити вона здатна. Попередження по першій лінії для Анжеліки, але це не є чимось вкрай принциповим. Ми чекаємо на Маваші. І на ура Маваші Гірі від Анжеліки Терлюги! Що зараз і стається? Браво. Хто б це не сказав зараз у Португалії, я з ним згоден. Анжеліка знайшла свою нагоду і ідеально завдала ура Маваші Гірі. Ну, яка краса. Думаю, що цей епізод має потрапити до хайлайтів усього етапу. +3 для Ліки Терлюги і перевага Сеншу. Саме з таким набором вона підходить до екватору цієї дуелі. Головне – дотиснути. Не переживати, все зараз в руках одеситки. Вона може принести золоту медаль до скарбнички України. Відзначу, що у нас є вже одна бронза Стаса Гуруни, теж лідера нашої команди, і може бути ще й золото. Ясмін тут не здобуває свого балу, хоча, ну, момент був такий не дуже приємний. Там щось по-єгипетськи підказують суперниці Анжеліки, не знаю, хоч по-китайськи, хоч по-єгипетськи підказуйте, якщо навпроти тебе Анжеліка Терлюга, навряд чи це допоможе. Тут не буде добування, на жаль, в принципі, Антон Нікулін вкотре підказує, здебільшого його підказки стосуються того, аби Ліка була уважною. Всі розуміють, що все в її руках, усе має піти за її планом, головне бути дуже пильною, тому що, ну, знаєте, у боксі є лакі панч, щось схоже може спіткати каратеку і на етапах прем'єр-ліги, умовно кажучи. Чукоку. Перше попередження по другій лінії. Знову ж таки, це не критично.
Битися залишається трошки менше хвилини. Ліка завдає свого удару, на жаль, не оцінено. Єгиптянка продовжує так підтискати. Ліка в своїй фірмовій стійці пересувається. Ай, майже ще плюс 3 було від Анжеліки Терлюга, але трішечки не пощастило. Ми бачимо, що далеко не ідеальна техніка у виконанні єгиптянки, але це аж ніяк не скасовує того факту, що вона такий міцний горішок, і з нею дійсно неприємно. Вона не топ-суперник, але взяти своє також може. Знову ж таки, підказка уважно від Антона Нікуліна. Нічого надзвичайного вже робити не потрібно, просто довести справу до логічного завершення. Спробуємо ваші гірі від єгиптянки, невдало, Ліка тримається, рахунок 3-0, поки що нас усе влаштовує, але буде ще краще. Ще плюс 3 для Анжеліки Терлюги, рахунок 6-0 за 5 секунд до кінця. По-моєму, це жирна крапка в цій зустрічі. Не знаю, хіба Ліка ще 3 бали заробить і взагалі переможе достроково, але 6-0, повірте, це дуже солідно. Єгиптянка просто розгублена. Вона розуміє, що немає сенсу битися, якщо не проти тебе, Анжеліка Терлюга. А вона каче. Саме така команда, і ми вітаємо Анжеліку Терлюгу зі здобуттям золотої нагороди. Браво, Анжеліко, браво, браво Денис Морозов, який її тренує, і звісно, що респект Антону Нікуліну, який весь турнір був позаду Анжеліки, як головний тренер збірної та секундант наших каратек. Прекрасний результат, прекрасна Анжеліка, прекрасний вечір. Усіх з Великоднем!